Вітаю у Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. І ще одна держзрада. ГПУ затримала начальника Генштабу часів Януковича. У чому його звинувачують? Дістало. Жителі Сміли знову бунтують через опалення. Чому «Нафтогаз» хоче відключити міські котельні? Токсичний Орбан. Європейські політсили виходять із ЄНП, бо не хочуть бути в одній партії з угорським прем'єром. Чому? На догоду глядачам цьогорічні «Оскари» роздали найкасовішим фільмам. Випадковість чи новий тренд? Відповідальність за фальсифікації на виборах та посилення оборони – головні питання порядку денного Верховної Ради цього тижня. Як вирішили під час засідання Погоджувальної Ради? Над чим іще планують працювати, знає Лариса Зубенко. Допрацювати зміни до Житлового кодексу та завершити розгляд блоку безпекових питань – першочергові завдання для народних обранців цього тижня. Зокрема, планують дозволити базування військових підрозділів інших держав, як то Канади та Сполучених Штатів, на території України для проведення спільних навчань. А от у четвер нардепи мають розглянути у другому читанні закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Захист і утвердження нашої мови – пріоритетне питання національної безпеки. В порядку денному законопроекту про посилення відповідальності за порушення виборчого законодавства. Народний фронт підтримує урядовий документ, над яким працював міністр Арсен Аваков. Президент, СБУ, прокуратура, Національна поліція зобов'язані захистити демократичні права українців. Чесні вибори – інтерес кожного громадянина. Посилити відповідальність за фальсифікації на виборах пропонують і в блоці Петра Порошенка. Там, впевнені, деякі політичні сили вже почали підкуп виборців. У БПП стверджують, мережу пропагандистів, яка начебто працювала на партію «Батьківщина», правоохоронці викрили у багатьох областях. В результаті 44 обшуків є сліди виявлені у 13 областях України. І судячи з наявних документів, її створення мало на меті, говорячи відверто, купити близько 1 мільйона голосів виборців. Нам не зрозуміло, з яких причин правоохоронні органи під час оприлюднення цієї інформації не назвали ні імен депутатів, які стоять за організацією цієї сітки, ні політичної сили, яку вони представляють. Так от, ця політична сила називається партія «Батьківщина». Натомість у «Батьківщині» звинувачення відкидають. Лідер фракції Юлія Тимошенко запевняє, у БПП таким чином намагаються відтіснити конкурентів на майбутніх президентських виборах. Вони провели ці фейкові обшуки і намагаються притягнути «Батьківщину» до цієї справи. «Батьківщина» ніколи в своєму політичному житті не підкуповувала виборців, ніколи не робила ніяких фальсифікацій, тому що це нижче нашої честі і гідності. Вони намагалися прикрити масштабний підкуп, який веде Порошенка і його корумповане оточення. Від передвиборчих суперечок нардепи перейшли до питань нагальних. Повернути мільярдні премії до державного бюджету вимагає від керівництва «Нафтогазу» Олег Ляшко. Головний радикал наполягає, у середу Верховна Рада має проголосувати проект постанови про повернення грошей та незаконне нарахування тарифів на газ для населення. Ми бачимо премії, які нараховує собі голова «Нафтогазу» Коболєв. 45 мільйонів євро Коболєв і компанія виплатили собі премії. На хвилиночку переведіть на курс гривні. 1 395 000 000 гривень. Премія виплачена керівництвом «Нафтогазу». Де влада? Де уряд? Наша фракція зареєструвала проєкт постанови Верховної Ради про повернення Коболєвим і керівництвом «Нафтогазу» премії в сумі 1 400 000 000 гривень. Завершити тиждень народні обранці планують внесенням змін до Митного кодексу та розглядом екологічних питань. Лариса Зубенко, Вадим Свиридонов та Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». За порушення виборчого процесу в Україні поліція склала майже 400 адмінпротоколів, вже відкрито близько сотні кримінальних проваджень. Найчастіше правоохоронці фіксують випадки підкупу виборців, незаконної зовнішньої реклами та хуліганства. Керівник МВС Арсен Аваков запевнив, що поліція розглядатиме всі повідомлення про зловживання під час передвиборної кампанії. Сьогодні у відомстві презентували інформаційно-аналітичну систему «Вибори-2019». Це електронний портал, на якому відображається точна статистика та процесуальний статус кожного правопорушення. В онлайн-системі оперативно вказується тип злочину, стаття кримінального або адміністративних кодексів, регіон та виборчий округ. Ми вважаємо для себе принципіально важливим не допустити покупку голосів на цих виборах. Ми вважаємо для себе принципіально важливим працювати в контексті превенції.
Превенция – это недопущение. Мы видели не так давно информацию Генеральной прокуратуры и Службы безопасности по разоблачению сети одного из кандидатов. Мы имеем целый ряд проваджень по другим кандидатам. И в целом таких проваджень в разной степени масштабности, это касается трех-четырех кандидатов. Жителі Київщини сьогодні мали можливість поговорити з Петром Порошенком. Аби поспілкуватися з людьми, він відвідав одразу кілька міст області. Про що питали, чула Юлія Жешко. На зустрічі зі студентами вишів відбулась в педагогічному університеті Переяслав-Хмельницького. Це був прямий діалог президента з майбутніми випускниками. Петро Порошенко підкреслив, їхня думка щодо курсу країни вирішальна. Адже саме студенти стали поборниками змін 5 років тому. Дуже дякую за запрошення виступити на молодіжному форумі, який має дуже важливу і символічну назву. Думка молоді важлива. Дорогі наші розумні дівчата і хлопці, саме від вас залежить майбутнє України. Залежить від кожного з вас, від вашої активності, від вашої принциповості, від вашої небайдужості, від вашої віри врешті-решт. Це майбутнє може бути або вільним європейським, або повернення назад в обійми Росії. Хоча повернеться воно само, для цього не треба працювати. А повертатись в обійма сусіда вже ніхто не хоче, підтвердили це і студенти, і представники Європарламенту. Адже за останні кілька років країна і весь український соціум пережили стрімку трансформацію. І надто дорого за це заплатили. Ми знаємо, що 5 років тому українці висловили бажання йти в ЄС і заплатили велику ціну за це. За цю ідею полягло 5 тисяч людей. І ви повинні знати, що ми про це пам'ятаємо. Зараз же настав час закріпити ваш курс на рівні Конституції. Очевидно, що ми вас в цьому підтримуємо. Саме тому, на думку європейських партнерів, вкрай важливо закріпити ці зміни в Конституції. Мінгареллі запевняє, курс на ЄС виведе Україну на європейський ринок. Після таких заяв у студентів виникло цілком логічне питання, що робити з масовою трудовою міграцією і низьким рівнем зарплат. Ми маємо визнати, що це не є проблема України. Кожна країна, яка запровадила вільне пересування через кордон, незалежно від того, це Чехія, Словакія, Латвія, Литва, Естонія, Румунія, Болгарія, кожна з цим зіткнулася. Для вирішення його є два шляхи. Перший шлях – повернутися до Радянського Союзу. От я буду робити все для того, щоб першого варіанту у нас не існувало. Друга позиція – це створити нові високооплачувані робочі місця. Президент запевнив, що зробити це необхідно у найближчі роки, бо підвищення рівня життя – одна з умов вступу до ЄС. Українці – європейська нація і рух до Європейського Союзу – закономірний процес. Тому що в нас молоді формується світобачення і певним чином ми ж вибираємо майбутнє нашої країни і ми вирішуємо, як далі будемо розвиватися. Після завершення зустрічі з молоддю Переяслава президент вирушив на засідання Ради регіонального розвитку Київської області до міста Бровари, де провів дискусію щодо ефективності роботи місцевої влади після старту децентралізації. Власні доходи місцевих бюджетів виросли з 68 мільярдів гривень у 2014 році до 234 мільярдів минулого року. Наголошую, що це ще раз під час війни. Як ви думаєте, особливо напередодні виборів, була у президента спокуса якось по-іншому використати ці кошти? Ми залишаємося вірними нашим домовленостям. За словами президента, можна наводити безліч прикладів і цифр. Але українці, які дійсно прагнуть змін, здатні їх побачити і без цього. Юлія Жешко та В'ячеслав Фролов. Подробиці – телеканал «Інтер». Автоматична індексація пенсій відбудеться із 1 березня, і це стане новим етапом пенсійної реформи. Про це заявив прем'єр-міністр України на нараді з питань індексації пенсії за участі президента. Підвищені виплати отримають ті, хто має великий трудовий стаж, але мінімальну пенсію. Індексацію профінансують коштами, що надійшли від розмитнення автомобілів на іноземних номерах. У рамках боротьби із бідністю буде задіяний також механізм монетизації субсидій. В жовтні місяці вже 17-го року ми почали перерахунок пенсій, але законом 17-го року, який був підписаний і введений дію президента, зазначено,
що в 2019 році вперше відбудеться системна індексація пенсій. Не в ручному режимі, як це робили політики іноді, один раз на 5-7 років, а кожен рік, і тут абсолютно правильно сказав президент, кожен рік в майбутньому ми будемо робити такі перерахунки пенсій для того, щоб подолати ключовий виклик. Це бідність українських пенсіонерів. Потрійна перевірка. В Україні можуть з'явитися інспектори, які у три етапи перевірятимуть законність отримання субсидій. Відповідний законопроект вже внесли на розгляд парламенту. У разі ж виявлення порушень, гроші необхідно буде повернути. У регіонах тим часом кількість тих, хто претендує на комунальні компенсації, дедалі більше. Подробиці у нашому матеріалі. Чернігівщина серед лідерів за кількістю отримувачів субсидій. Компенсацію за спожиті комунальні послуги в області одержують понад 150 тисяч домогосподарств. Та чиновники кажуть, побільшало й тих, кому у допомозі відмовляють. Виникають питання у людей, де хтось з зареєстрованих членів домогосподарства не працює офіційно. Зрозуміло, що не отримують субсидію. І то є питання, як кажуть, які вирішуються на рівні комісії, там, де комісія може прийняти рішення. І питання там, де хтось з зареєстрованих членів домогосподарства працює за кордоном. От по таким домогосподарствам виникають питання. Та й отриманих субсидій ледь вистачає на оплату комуналки. Місцеві жителі скаржаться на постійне зростання тарифів. Плати мне, пожалуйста, 2000. Вот я за отопление 2000 отдаю. А вы субсидию не можете оформить? А? Вам не дают субсидию? Как? Субсидию мне дали. 700. Но от 2000 отнят, вот, 771, и получается вот. До засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка Валентина Павлівна вирішила звернутися із проблемою копійчаних субсидій. Усю пенсію, а це майже 2000 гривень, старенька віддає на комуналку. Єдиний вихід з цієї ситуації – це зменшити тарифи, зменшити плату таким чином, щоб субсидію дійсно отримували не 80% домогосподарств потребували, а отримували тільки ті, хто дійсно вони не може сплачувати невеликі кошти. Треба списувати людей, які не могли сплачувати борги. У нас є законопроект відповідний, треба розбиратись. Буде доручення Кабінету міністрів, і ті, хто не мог сплачувати за рахунок того, що немає грошей, треба списати, розрулити, далі зменшити вартість комунальних послуг і ввести країну, і ввести людей в нормальне прогнозоване цивілізійне русло. Звернути увагу на проблеми соціальні Юрій Бойко закликав і своїх парламентських колег. Цього пленарного тижня опозиціонери домагатимуться розгляду відразу двох законопроєктів. Ми бачимо, що дуже багато іміджових політичних законопроєктів з'явилось, починаючи від перейменування військових звань і завершуючи так званим законом про мову, які насправді не мають нічого спільного з тим, що потребують люди. Люди потребують якраз зменшення тарифів, люди потребують сьогодні захисту, реальний сектор економіки потребує підтримки. Ми вносимо закон по тому, щоб звільнити від оподаткування імпортні комплектуючі запчастини для нашої космічної галузі. Це надасть можливість розвивати космічну галузь. А друге, ми переглянемо закон про відшкодування збитків переселенців. Зустрівся Юрій Бойко у Чернігові із вихователями. Освітяни поскаржилися на вкрай низьку зарплату. Нардеп пообіцяв підтримку на парламентському рівні. Перше, що ми зробимо після зміни влади, це ми збільшимо в два рази зарплату вихователям. Друге, це питання матеріального забезпечення. Це потребує вирішення підручники, альбоми, все це потрібно для розвитку дітей. І треба на законодавчому рівні це буде закріплено, що якщо будується мікрорайон, якщо будується якась інфраструктура, то потрібно закладати зразу ж дитячий садочок, щоб не було надмірного навантаження на існуючі дитячі заклади. За словами Юрія Бойка, опозиційна платформа «За життя» ініціює на законодавчому рівні обов'язкове будівництво дитсадків під час зведення нових мікрорайонів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер». Монетизація субсидій може позбавити пенсіонерів допомоги. У цьому переконані у парламентському комітеті із питань соцполітики. Адже нарахування відбувається на 5 діб пізніше, ніж потрібно оплатити рахунки. Що ж до самої пенсії, то нардепи вимагають від уряду зробити індексацію щомісячною. Вони переконують, що гроші на це у бюджеті є і вимагають розглянути їхні законопроекти, які врятують механізм виплат. Запровадження монетизації, перерахунок через систему монетизації буде здійснено 25 числа. За ці 5 днів
У нас утвориться велика братська могила пенсіонерів, які будуть позбавлені можливості в майбутньому мати субсидії. Я вимагаю від прем'єр-міністра України негайно зібрати сьогодні засідання робочої групи і проаналізувати, як прибрати цей розрив у 5 днів, який спричинить викиданню системи субсидій мільйони наших пенсіонерів. Опозиційна платформа «За життя» зареєструвала всі законопроекти в парламенті, і що в минулому місяці ми требуємо їх прийняти і проіндексувати всім пенсіонерам пенсію, підняв прожиточний мінімум і зробити так, щоб ні одного пенсіонера пенсія менше 4300 гривень, а от ця от єдиноразова подачка з їх сторони – це маніпуляція перед виборами. Влада планує підвищити ціни на газ іще на 43% вже цього року. Про це заявила лідер партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Зростання тарифів має статися з 1 травня і наприкінці грудня, наголосила політик. Тимошенко закликала народних депутатів завтра не ухвалювати будь-яких законів у парламенті і натомість вимагати від влади оголосити мораторій на збільшення тарифів і знизити нинішні розцінки на газ. Нам треба всім депутатам подумати про людей. Нам треба об'єднатися і завтра в парламенті не голосувати ні за що, поки не буде проголосована спільна постанова, підписана всіми лідерами фракції, крім БПП, стосовно відміни підвищення тарифів і введення мораторію на підвищення тарифів, так як це зробила Польща і Румунія. Прикриваючись патріотичними гаслами, вони запланували в наступному році знову збільшити ціни на газ з 1 травня на 15% і з кінця грудня цього року ще на 25%. Величезні площі для заняття спортом. У Краснограді на Харківщині відкрили найбільший у регіоні фізкультурно-оздоровчий комплекс. Скільки людей там можуть тренуватися одночасно, бачила Світлана Шакера. 5-річна Марина показує, чому навчилася на заняттях із художньої гімнастики. Вмію кувирок, мостик, ровну стойку. Охочих займатися гімнастикою та й іншими видами спорту в Красногороді дедалі більше. Та місця у старій будівлі спортшколи, зведеної півстоліття тому, для тренувань бракує. В фітнес-клубі там є зали, там вони займалися. Мало, дуже малий зал. Сьогодні красноградські спортсмени зібралися вже в новому фізкультурно-оздоровчому комплексі. Він більший за усі, що є в регіоні. У зведеній з нуля будівлі 1500 квадратних метрів площі для занять. Одночасно тут можуть займатися 900 людей. Завдяки тому, що у нас додавалися тепер площадя фізкультурні, у нас збільшиться кількість дітей, які будуть займатися спортом. У нас додаються види спорту, такі як бокс, такі як фітнес, такі як художня гімнастика. А головне, тішаться тренери, тепер є умови, щоб проводити змагання, навіть високого рівня. Є ринги для відпрацювання спарингів, тобто повністю всі умови. Саме основне це те, що ми зможемо тут на базі ФОКу проводити обласні і міжобласні змагання. З початку року це вже другий фізкультурно-оздоровчий центр, відкритий на Харківщині. Ми комплексно підтримуємо спорт в Харківській області, намагаємося зробити все можливе для того, щоб умови у дітей і взрослих займатися спортом були. Сьогодні відкрили фізкультурний комплекс в Красноградському районі, неділю раніше відкрили в Золочівському районі. І огромне кількість секцій зараз доступно для всіх жителів. Одновременно за один день може проходити около 1000 людей і всевозможні і тренувальні, і, скажімо так, інші бази зараз відкриті повністю для всіх бажаючих. І це ще не все. Вже цього року почнуться роботи зі зведення ще 3 фізкультурно-оздоровчих комплексів у Дергачівському, Краснокутському та Чугуївському районах. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер Харків». На Донбасі загинув український військовий, і ще одного було поранено. Бойовики сьогодні 6 разів гатили по наших позиціях, половина обстрілів із забороненої зброї. Армійцям доводилося відповідати у відповідь. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смещук. У Мар'їнці мешканці вулиці живуть просто біля лінії зіткнення. Останнім часом тут точиться так звана тиха війна диверсантів та снайперів. Вночі вони активізуються в основному групи ДРГ, але і снайпера теж не сплять. А днем в основному тільки снайпера, бо ворожі групи ДРГ їх днем легко замітить. Невдовзі лунають постріли. Це був помічений ворожий снайпер. Його просто замітили ворожі снайпера.
і не давала йому пройти. Просто-напросто його звідси не випускала. Можливо, хотіли пристрелити. Вранці снайпер кілька годин не давав бійцю відійти з позиції, притиснувши його вогнем. Чуємо роботу снайперів, значить, наші, коли помічають снайпера, гасять, і снайпера по практиці його прикривають, і автоматники, значить, що він міг відійти. Нещодавно на цих позиціях був смертельно поранений один із наших бійців. Я прибігаю, він вже фактично був усотний. У нього вже була остановка серця, я запустив йому серце, встановили кров, визвав підкріплення, відпрацював, прибіг, приймав рішення подальшої його евакуації. Армійці розповідають, після цього ворог не дозволяв винести пораненого, поливаючи укріплення щільним вогнем. Снайпер працював, його з правої сторони прикривали автоматчики, бо ж хоча вони замітили, що вже хтось є поранений, то снайпер свою задачу виконав, а то навіть не давало відтягнути тіло. І з ним двох. Прийняли рішення, що будемо витягувати своїми силами так, під кулями, не під кулями. Так просто виходить. Погрузили на тачку і... На тачці 300 метрів протягнули, потім наш автомобіль приїхав. У лікарні поранений помер. Сьогодні вже на іншій ділянці фронту тренувалися екіпажі бронемашин відразу в кількох напрямках. Це і водіння в умовах польових доріг, і навички стрільби з гармати БМП. Вона дозволена мінськими домовленостями, а тому періодично застосовується на передовій. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер». В Одеському порту сьогодні зранку пришвартувався ракетний есмінець американських ВМС «Дональд Кук». На морвокзалі підвищені заходи безпеки, причали та оглядові майданчики обгородили парканами. Туди нікого не пускають. У командуванні 6-м флотом Сполучених Штатів повідомляють, що «Дональд Кук» прибув у Чорне море для проведення спільних навчань з Україною та іншими союзниками. Екс-начальника Генштабу часів Януковича Володимира Заману затримали за підозрою у держзраді. Про це сьогодні заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, внаслідок особисто підписаних Заманою директив, із Збройних сил підлягало скороченню майже 5 тисяч осіб. Це більше, ніж передбачалося законом України про чисельність ЗСУ у 2012 році. І додав, що за час роботи Замани були розформовані зенітно-ракетні дивізіони. В період перебування на посаді начальником Генерального штабу були розформовані зенітні ракетні дивізіони, на озброєнні яких перебували ЗРК С-300В, у тому числі 874-й зенітний ракетний дивізіон, 137-ма зенітна ракетна бригада. Тобто розформування цих військових частин і підрозділів фактично позбавило протиповітряної оборони всю нашу державу. У Рівному обстріляли будинок голови міського суду. Напад скоїли вночі. Спочатку зловмисники кинули на подвір'я ручну гранату, а після цього випустили чергу із автомата. Пошкоджено фасад, слідчі знайшли 12 гільз і деталі гранати. Жертв немає. Утім, як і підозрюваних, правоохоронці розглядають різні версії, але основна – це професійна діяльність. Винуватці одеської трагедії 2 травня 2014 року відомі, і вони мають бути покараними. Про це на зустрічі з одеситами заявив Нестор Шуфрич. Нардеп певен, що розслідування масової смерті людей навмисно затягується, а важливі речові докази у цій резонансній справі втрачаються. Нагадаю, 2 травня 2014 року в Одесі загинуло 48 осіб. Найбільше жертв було в одеському будинку профспілок, який загорівся під час сутичок. Прошло уже без малого 5 лет. И сегодня не наказаны виновные. Мы знаем, кто организовал это массовое убийство. Но власть покрывает их. И я надеюсь, что после 31 марта мы увидим на скамье подсудимых настоящих заказчиков и исполнителей этого преступления. На порядку денному мир. США і КНДР можуть оголосити про кінець Корейської війни. Дональд Трамп і Кім Чен Ін знову зустрінуться на двосторонньому саміті, цього разу у Ханої. Про можливе оголошення миру заявили в адміністрації президента Південної Кореї, про це повідомляє Рейтер. Збройне протистояння на півострові тривало із 50-го року по 53-й, хоча офіційно про закінчення цієї війни не повідомили й досі. Лідери США та КНДР зустрічатимуться вдруге – після червневих переговорів у Сингапурі.
В Азербайджані вшановують пам'ять загиблих у Ходжалинській трагедії. У ніч з 25 на 26 лютого 92-го року під час наступу армії невизнаного Нагорного Карабаху загинули понад 600 людей, більшість – мирне населення. Як змінилося життя тих, хто вцілів, розповість Богдан Вербицький. Більше 15 тисяч загиблих та 50 тисяч поранених. А ще сотні тисяч людей, яким довелося покинути свої домівки. Збройний конфлікт у Нагорному Карабаху триває майже 25 років. І хоча активні бойові дії закінчилися ще в 94-му, ситуація на лінії зіткнення і досі залишається напруженою. І війна нагадує про себе за сотню кілометрів від окопів. В початку 90-х всі біженці і винуждені переселенці переїхали оставшися в регіон Азербайджана, в Баку. Ми отримали около мільйона біженців і винуждених переселенців. Селище міського типу Першаги за 30 кілометрів від Баку. З початком Карабахської війни подібні населені пункти з'явилися по всьому Азербайджану. Через бойові дії сотні тисяч людей покинули рідні домівки і знайшли прихисток у подібних селищах. Ось це кухня. Тут була лише одна кімната, але ми розбудували до трьох. Директорка місцевої школи Фігурі Рустамова покинула свій дім у 92-му. Зізнається, постійні обстріли її не лякали. Однак, коли в її рідне місто Ходжали, війшла військова техніка, зрозуміла – треба виїжджати. Більшість людей встигли забрати лише документи. Бігли в ліс, тоді це був єдиний порятунок. Коли ми втікали, обернулися і побачили місто у вогні. Палало все. Горіли будинки, сараї, ми чули людські крики, від яких ставало моторошно. Тоді єдиним шансом врятуватися для сотень ходжалинців була дорога через річку. Біженцям довелося переходити водойми в морозну ніч лютого. Від переохолодження померли декілька десятків мирних жителів. Загалом ходжалинська трагедія забрала життя 613 людей, 63 з яких – діти. В них стріляли з різної зброї. Ми бігли, а біля мене гинули цілі сім'ї. Це жахливо бачити, як натовп людей біжить і всі починають падати. Їх застрелили. Це було жахливо. Не повернувся в ту ніч рідний брат Фігурі. Він допомагав цивільним покинути місто. Коли ми вийшли з лісу, нас залишилося 10 зі 100. Мій брат повернувся, щоб ще раз вивезти людей. Тричі він повертався, однак на четвертий нам сказали, що він загинув. В передмістя Баку жінка переїхала з батьками. Однак чи вдасться повернутися додому найближчим часом, поки не зрозуміло. Конфлікт на кордоні з Нагірним Карабахом заморожений. Часом бувають перестрілки. Перемовини вже в знайомому для України мінському форматі результату не дають. Моніторинговій місії ОБСЄ зупинити вогонь не вдається. Никакого прорыва в мирном урегулировании мы не видим, к сожалению. Миссия ОБСЕ активно работает, ведет какую-то активную деятельность. Но сказать, что их деятельность имеет какое-то большое значение или оказывает влияние, и это субъективно мое мнение, я не могу. Тож, поки війна триває, Фігурі продовжує навчати дітей в де-юре Ходжалінській школі номер 2, однак де-факто в учбовому закладі селища міського типу Першаги. А це у нас другий А. Так, ану швиденько на свої місця. Поруч ще другий Б. З Азербайджану Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Скандал в «Укрзалізниці». Журналісти звинувачують керівництво підприємства у корупції через закупівлю кріплень для рейок у фірми, пов'язаної з народними депутатами. При цьому інших постачальників до тендеру просто не допустили. Більше у матеріалі. Оборудка вартістю 17 мільйонів гривень. Журналісти програми «Наші гроші» звинуватили керівництво «Укрзалізниці» у закупках тендерної продукції за завищеними цінами. Мова йде про купівлю анкерів для кріплення рейок. Як видно з результатів торгів, Коростенський завод залізобетонних шпал, що належить «Укрзалізниці», планує купити деталі за 101 мільйон гривень. При цьому пропозицію іншого постачальника, який пропонував анкери значно дешевше, відхилили. Переможця тендеру ТОВ «ВМ-трейдер» журналісти пов'язують із народними депутатами Ярославом і Богданом Дубневичем. Згідно з документів, саме вони є власниками патенту на анкер АЗ-2. Єдиний його виробник – корпорація КРТ, яка належить депутатам. За умовами тендеру, «Укрзалізниця» може купувати саме таку деталь, а дешевші аналоги навіть не розглядають. Хто прописав такі умови тендеру – питання до правоохоронців. Тісна співпраця головного перевізника країни і депутатів Дубневича вже не раз пригортало увагу служителів закону. У січні НАБУ повідомило самим особам про підозру у заволодінні 93 мільйонами гривень на оборудках із постачанням компанією Дубневичів «Укрзалізниці» стрілочної продукції.
Сміла знову бунтує. З 1 березня «Нафтогаз» планує відключити міські котельні. Це після скандалу з захмарними платіжками за тепло, які люди отримали за січень. Сьогодні у жителів вкотре урвався терпець. За подіями стежив Станіслав Кухарчук. Робочий тиждень сміляцьких чиновників почався з акції протесту. Під мерію зібрались десятки містян, обурених астрономічними цифрами в платіжках за тепло. Не стримуючи гніву, пан Валентин показує свою. Він має майже 100% пільгу як інвалід війни. Та навіть за цих умов заплатити за тепло не в змозі. 31,5 квадратів у мене йде на льготу. Осталось тільки 1,1 квадрат. За 1,1 квадрат мені воно. Подивіться, яка сума. 1656 гривень. Обращався я сюди в теплосеть, і все мені відповідають, що це правильно. Стоїть там щотчик, і це стільки насчитує. Це вже третя акція містян від початку лютого. За цей час їм так ніхто і не зміг пояснити, звідки взялись такі суми. Люди впевнені, у тариф за тепло закладені борги приватного підрядника, який опалював місто до кінця 2017 року. Аби укласти договір із «Нафтогазом», місто зголосилося взяти на себе його борги. А це понад 80 мільйонів гривень. Півтора тижні тому чиновники міськради пообіцяли перерахувати суми, але так цього і не зробили. Заспокоїти людей погодився новопризначений очільник «Смілакомунтеплоенерго». Він уже четвертий директор за останні 5 місяців. Каже, провести перерахунок його підприємство юридично не може. Та й у справедливості нарахувань директор не сумнівається. Мовляв, ціни на газ із грудня зросли. А от щодо боргів тепловиків перед «Нафтогазом» – ні пари з вуст. Я як директор маю знати це. Але я як директор маю розібратися в цьому до кінця, а потім я розкажу, який борг. На сьогоднішній день я поки що не хочу коментувати цю справу. Скільки і кому винні комунальники чудово знають у «Черкасигазі». Телефоном голова правління нам повідомив, що вже має розпорядження від «Нафтогазу» на відключення смілянських котелень. А все через борг у 94 мільйони гривень. Це борги попередніх періодів та за цей період. При цьому тут не врахований борг за постачання природного газу в листопаді ми повинні. Тобто ми, як підприємство газорозподільне «Черкасигаз», з 1.03.2019 року відключити від постачання газом котельні «Смілакомунтеплоенерго» та опломбувати ці котельні. Про те, що котельні можуть відрізати від газопостачання, місцева влада жителям не повідомила. Люди про це дізнались від журналістів та вийшли перекривати дорогу. Звільнення секретаря міської ради і заступників міського голови. І друга вимога – це проведення позачергових виборів в місті Сміла. Депутатів Смілянської міської ради повністю, голови міського. Аби попередити відключення газу, сміляни просять втрутитись у ситуацію президента та Кабмін. Інакше їм знову доведеться мерзнути у своїх квартирах. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Рівненщині церкви масово переводять під юрисдикцію ПЦУ. Роблять це представники місцевої влади, подекуди всупереч волі парафіян. Так стверджують в УПЦ. Прихожани теж запевняють, що храми намагаються закупити незаконно. Всі подробиці далі. Це нам підписувалися, стільки людей підписано. 205. Парафіяни церкви Покрову Пресвятої Богородиці у селі Будараж показують документи з результатами опитування релігійної громади. Більшість за Українську православну церкву. Проведені були збори 10 лютого. Присутніх було 58 чоловік. 47 проголосували за нашу Українську православну церкву, 11 утримало, проти немає. На них були присутні багато людей з сусідніх сіл, з Рівного, з Антополя, з Долбунова, які не є нашими парафіянами. Вони також голосували, щоб нас відібрати церкву. Віряни заявляють, їхній храм намагаються обманом перевести в ПЦУ, а священника навіть довели до гіпертонічного кризу. І в нас є тут, мабуть, більше 10 заяв, які написали люди і будуть свідчити в судах. От написали люди заяви, що обманним шляхом в них виманили підпис, і вони просять їх включити, просять їх залишити
УПЦ, Українській православній церкві. А це вже село Копитів, що у Корецькому районі. Йоанна Богословська церква майже три десятиліття належить УПЦ. Та нині, кажуть віряни, храм у них хочуть забрати. Яка несправедливість, яка грязь. Друг на друга обзивають. Цього батюшку оскорбляють. Ну так не можна. Ми всі за цього батюшку. Ми за те, щоб церква наша сохранилася. У розпалюванні конфлікту в селі парафіяни звинувачують представників місцевої адміністрації. Мовляв, залякуванням і маніпуляціями переконують селян перейти в ПЦУ. Неправомірні дії робляться в нас на приході. Зібравши підписи, ми затвердили те, що ми остаємося в Українській православній церкві, яку очолює блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Підписи ми зібрали 217. У Рівненській єпархії переходи громад називають незаконними і вважають, що вирішити усе можна лише в суді, а вірян закликають не вестися на провокації. Дуже настільки, знаєте, якось важко обурює, що не враховується думка народу. Зараз люди, які зовсім до того не покликані, почали займатися справами церкви. Це дуже важко, це неправильно, це зовсім протизаконно. Але як дуже хотів би попросити всіх вас, дорогі браті і сестри, треба зберегти мир, треба зберегти любов до людей, навіть ті, які злословлять нас. Поступаємо по Євангелію, любімо їх, і нехай наша любов переможе. Даніїл Снісар, Ігор Овсієнко, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Перший в історії саміт країн ЄС та Ліги арабських держав проходить у Єгипті. Політики намагаються знайти спільні підходи щодо ізраїльсько-палестинського конфлікту. Обговорюють ситуацію у Сирії, Лівії та Ємені. Тим часом британський прем'єр використовує цей саміт для останніх домовленостей щодо Брекзиту. Світлана Чернецька із подробицями. Автомати напоготові, поліція патрулює периметр. Курортний Шарм-ес-Шейх приймає лідерів Європи та арабського світу. На березі Червоного моря відбувається історичний саміт. Уперше представники двох впливових регіональних об'єднань зустрілися, щоб посилити співпрацю у пріоритетних напрямках, зокрема у боротьбі з нелегальною міграцією та тероризмом. Це надзвичайно важливий саміт, адже він перший для Арабської ліги та Європейського Союзу. Така зустріч сама по собі – серйозна заява, але цього недостатньо. Нам треба обговорити всі питання. Повного взаєморозуміння між європейцями та арабами ще немає. Серед складних тем – палестинське питання, конфлікти в Лівії та Сирії. Але цей саміт – важливий крок для пошуку спільних рішень. Втім, чекати гучних заяв навряд чи варто. Ми бачимо справжнє прагнення 28 європейських країн та 22 арабських держав зробити цей саміт справжнім початком на шляху до стабільності та сталого розвитку. Брекзиту на порядку денному немає. Втім, це не зупинило британського прем'єра. Тереза Мей використала кожну можливість для обговорення виходу Британії з ЄС. Провела зустрічі з Дональдом Туском та Жан-Клодом Юнкером, з німецьким канцлером снідала, а з італійським прем'єром грала в більярд. Вона все ще переконує європейських лідерів піти на поступки Лондону, адже угоду про розлучення з ЄС у нинішньому вигляді британський парламент не підтримує. Конструктивні переговори з Євросоюзом тривають. Цього тижня голосування в парламенті не буде, але, сподіваюся, воно станеться до 12 березня. Це цілком можливо – досягти домовленості з ЄС, щоб вийти з Євросоюзу за наявності угоди 29 березня. Втім, у Брюсселі налаштовані не так оптимістично і розглядають можливість перенесення Брекзиту десь на 2 роки. Тобто разом з перехідним періодом, який триватиме ще майже 2 роки, Лондон остаточно покине європейську сім'ю лише у 2024-му. Чим менше часу лишається, тим більшою є ймовірність переносу. Це не наші наміри, а об'єктивні фактори. На мою думку, рішення про перенос було б раціональним. Але прем'єр-міністр Мей вважає, що цього сценарію все ще можна уникнути. Але за будь-якого сценарію ЄС готовий демонструвати максимум розуміння і доброї волі. Утім, у Лондоні говорять про відтермінування максимум на 2 місяці. Мовляв, цього достатньо для остаточного узгодження угоди про розлучення. До дня виходу Британії з ЄС залишається менше 5 тижнів. І хоча Лондон та Брюссель щотижня звітують про успішні зустрічі, досі немає жодних конкретних змін до угоди. А це залишає долю Брекзиту невизначеною.
Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Скандал у ЄС. Хорватська селянська партія виходить із лав Європейської народної партії через Угорщину. Представники поліцили заявили, що пов'язані з угорським прем'єром бізнесмени купують хорватські ЗМІ і пропагують через них ненависть. Тим часом у Брюсселі вийти із ЄНП закликають партію самого Віктора Орбана. Чому, розкаже Тетяна Логунова. Із плакатів усміхаються бізнесмен Джордж Сорос і голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. А текст повідомляє, Брюссель хоче проштовхнути обов'язкову міграційну квоту і заповнити Угорщину біженцями. Такі постери можна побачити на вулицях Будапешта та інших міст країни. Проводить кампанію угорський уряд, щоб поінформувати жителів про небезпечну міграційну політику Євросоюзу. Інформаційну кампанію Будапешта у Брюсселі не оцінили. Представники Єврокомісії назвали її яскравим прикладом дезінформації. А зображений на плакатах керівник цієї інституції Жан-Клод Юнкер закликав ужити політичних кроків. А саме виключити політичну силу прем'єра Віктора Орбана з лав Європейської народної партії. Мовляв, їй там не місце. Проти брехні важко боротися, і тому я запропонував виключити Фідес, це партія Орбана, з Європейської народної партії. І не бачу в цьому жодної проблеми. Ця партія не визнає християнських демократичних цінностей. Між паном Орбаном і мною немає нічого спільного. То чому ми маємо бути в одній партії? У пана Юнкера просто відсутня самокритика, відповіли з Будапешта. Ми не розуміємо, чому критична позиція викликає такі хвилі. Ми завжди були лояльними до Європейської народної партії. Але щодо Жан-Клода Юнкера, наша думка не змінилася. Свого часу наш прем'єр був проти обрання його на посаду голови Єврокомісії. Тим часом Європейська народна партія виключати Фідес не квапиться. Уже скоро відбудуться вибори до Європарламенту. І консерватори побоюються, що ця політична сила приєднається до табору правих популістів. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Глядацький Оскар. Цього року Американська кіноакадемія вперше номінувала і на отримання премії, і нагородила багато фільмів, які сподобалися не лише критикам, а й насамперед глядачам. Випадок чи нова традиція? Дмитро Анопченко про лауреатів нинішнього Оскара і чому саме вони перемогли. Вони хвилювались і ледь не непритомніли, коли чули своє ім'я, обіймалися і плакали просто на сцені, розуміючи, що вперше отримати Оскара, обійшовши іменитих конкурентів, до такого не можна бути готовим, хай як мрієш про нагороду. І ось вони, лауреати цього року. Найкращий актор другого плану. Очікувано і заслужено Махершала Алі. За його роль у «Зеленій книзі» – фільмі не так про музиканта Дона Ширлі, як про справжню дружбу. Між білим і темношкірим, білим і багатим, вибивайлом та інтелігентом роль зіграно і щиро, і переконливо. Задля епізодів, де актор грає на роялі, він кілька місяців брав уроки музики. Алі саме це і мав на увазі, кажучи, що для нього акторська робота – це не задоволення, а постійна і важка праця. Я просто хочу із користю провести свій час на цій землі, і тому не сприймаю нічого як належне. Тому я так само матиму невдачі і, сподіваюсь, буду успішним теж. Робитиму все, що можу, і виконуватиму цю роботу так добре, як тільки можу. Найкраща головна чоловіча роль теж. Жодних сюрпризів. Рамі Малек, «Богемська рапсодія». Перша в його житті номінація і одразу ж Оскар. На його перемогу букмекери навіть ставки не хотіли приймати. Настільки вона була очевидною. Але сам актор визнає, до останнього в неї не вірив. Це була серйозна битва, і думаю, ви всі про це знаєте. І той факт, що я зараз святкую, це лише підтвердження того, що з усім можна справитися, що можливо абсолютно все. І сьогодні я поділяю перемогу із вами, і всіма, у кого є мрії. Статуетку за найкращу режисуру теж передбачувано отримав Альфонсо Куарон за чорно-білу драму «Рома». А от дві найпрестижніші номінації – суцільний сюрприз. У кулуарах церемонії всі були переконані за нагороду найкращій актрисі двобій між Леді Гагою та Глен Клоуз. Та вони й самі неймовірно здивувалися, почувши ім'я британки Олівії Колман за роль у фільмі «Фаворитка». А ось найкращий фільм, і це для декого стало шоком, зовсім не розрекламована «Рома», а «Зелена книга». Авторам сценарію, щоправда, довелося виправдовуватися. Коли преса озвучила звинувачення, мовляв, історія біографічна, а факти щодо музиканта Дона Ширлі начебто не відповідають дійсності.
Нікому не кажи, просив мене сам Ширлі. Роби тільки так. І ще він мені говорив, не розповідай цю історію, поки я не помру. І я просто дотримався слова, розказав все тільки зараз у фільмі. Ця зала бачила багато церемоній. Проте підіймалася далеко не задля кожного імені переможця. Це ще треба заслужити. Втім, дует Леді Гаги та Бредлі Купера слухали стоячи. Пісню, яка теж отримала Оскара, журналісти вже назвали одним з найкращих саундтреків усіх часів. Чому саме зараз такий вибір? Люди близькі до кіноакадемії розповіли мені, Оскар змінює пріоритети. Рейтинги шоу останніми роками падали, і в Голлівуді вирішили це ще й тому, що перемогу вони віддавали фільмам, які цінують критики, але не глядачі. Тому цей рік експериментальний. І в номінаціях, і серед переможців здебільшого стрічки, які успішно вийшли на великі екрани. Оскар не має бути сумним, постійно повторювали організатори. І 91-ша церемонія точно не видалася сумною. З Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимось.